Любов тільки нещодавно заїхала у цей будинок, у квартиру, яка розташована на останньому 9-му поверсі. Жінка жаліється, після зливи затопило її оселю. Та додає, воду прибирала відрами. Відер 20 десь було, якщо не більше. Ось тут потім збирала. Там назбирала, ось бачите, підлоги ще мокрі. Якщо хочете, подивіться. Сусіди, які живуть поверхом нижче, запевняють, також постраждали не менше. Ба більше, Роман каже, електронна техніка пошкоджена. Чоловік нам пояснив, як дощова вода потрапила з під'їзду до їхньої квартири. Це не з криші, от лівнівка була пробита. Це не з даху, лівнівка була забита. Із лівнівки вода виливалася на майданчик. Там стоїть поріг, і через цей поріг залило повністю підлоги. 9-й поверх квартири, а потім вже повністю по нашій квартирі почало протікати всюди. Взагалі по всій квартирі. Дружина Романа Валентина ділиться. Як і її сусідці Любові, також довелося вичерпувати воду відрами. Відер 8. Ми не встигали черпати. Воно не капало, а лилося струменем. І так у всіх кімнатах. У міській раді запевняють, про ситуацію знають та додають. Зараз в цьому будинку проводиться капітальний ремонт покрівлі, і будинок готується до утеплення. Підрядник проводить роботи з заміни старої покрівлі на нову, і через те, що випала велика кількість опадів, саме водостічна система будинку, вона трохи не справилася з кількістю опадів, тому що була забита там листво якимось сміттям. Наразі підрядник вже спілкується в комунікації з мешканцями. У міськраді додають, мешканцям будинку також пропонується допомога. Є два варіанти – грошова компенсація на ремонт або ж ця підрядна організація виконує роботи та повністю відшкодує всі завдані збитки. Даниїл Приходько, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».